Білгород і Москва. Як спалось? Так, на Росії повідомили про атаки дронами та ракетами. Мер Москви Сергій Собянін заявив, що в ніч проти четверга, 18 січня, безпілотник намагався атакувати Москву. Відомо, що дрон летів на Москву, але був збитий славнозвісними російськими силами ПВО в міському окрузі Подольськ. На місці падіння уламків, на жаль, руйнувань і постраждалих немає. А вже вранці 18 січня губернатор Білгородської області РФ В'ячеслав Латков повідомив, що над регіоном нібито збили аж 10 ракет. Тривогу скасували через 20 хвилин. Гладков запевнив, що усі ракети славнозвісна російська ПВО знищила. За його даними, внаслідок ракетної атаки, на жаль, серйозних руйнувань нібито немає, що не надто тішить українців.